То зазначити, що надзвичайно ефективно працюють оператори наших FPV, які чудово знищують і російські танки, і легко броньовану техніку, не говорячи вже про цивільні автівки, так звані буханки або газелі, які перевозять російських солдат. На одному із відео окупант показує нещодавній приліт наших FPV-шок. Мені вже сказали, парні, два 200-х, троє 300-х, один тяжелий, один середній тяжелий. Да, все, разворачивайся, поехали отсюда, Сережа. Произошло это вот, балку как переезжаешь. Смотри, лежит, по-моему. А? Лежит 200. Ах, блин, вон, да, на крыте. Вон 200 лежит.